28 жовтня урочистою службою Божою у базиліці Святого Петра завершився синод нової євангелізації. Три тижні єпископи, кардинали та експерти ділились досвідом та ідеями, як краще проголошувати Євангеліє у сучасному світі. Нова євангелізація, вона це не то, що щоб, як би мовити, щось нове церква могла б внести чи видумати. Да? Йдеться тут, скажімо, про той самий вогонь, який Ісус Христос приніс з неба, про який сам сказав, що я приніс вогонь з неба, якби я бажав, що він же запалав би. От той вогонь, який палав в душах апостолів, в душах перших християн, навіть і погані дивилися, вони казали, дивіться, як це все змінюється, да? Очищається в тому вогні, як вони всі люблять один одного. Він тепер занепав. Багато навіть християн, котрі належать до цієї конфесії, вони цілком розуміють, яка різниця між християном і нехристияном. От церква тепер свою діяльність хоче так попровадити, щоб той вогонь розпалити в нових серцях. 1 листопада в урочистість всіх святих на цвинтарі Орлят святу месу очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Співслужили єпископ-помічник Леон Малий, синкел Львівської архієпархії отець Віталій Дудкевич, священники РКЦ та ОГКЦ. Після завершення літургії відбулася спільна молитва українсько-польського примирення біля могили невідомого солдата на цвинтарі Орлят та на меморіалі воїнів української Галицької армії. П'ятнадцятого листопада в приміщеннях вищої духовної семінарії РКЦ у Львові Брюховичах завершились спільні щорічні реколекції єпископів латинського та грецького обрядів католицької церкви в Україні. Такі спільні зустрічі єпископів двох обрядів, згідно з волею Святішого Отця Бенедикта XVI, відбуваються двічі на рік. 16 листопада за участі папського нунція в Україні архієпископа Томаса Едварда Галіксона відбулося спільне засідання. Єрархи обговорили багато спільних тем і з нагоди 70-ї річниці трагедії на Волині розглянули низку пропозицій спільного пастирського листа про взаємне пробачення. Того ж дня відбулася і 40-та конференція римсько-католицьких єпископів України. На ній було підбито підсумки святкування ювілею 600-ліття Львівської архідіецезії і митрополії та проведення першого всеукраїнського євхаристійного конгресу. Також єпископам було представлено нове видання месалу та прийнято проект у підтримку католицького телебачення «Віковічного слова». У понеділок, 19 листопада, папа Бенедикт XVI призначив отця Ніла Лущака, викладача Ужгородської греко-католицької богословської академії імені блаженного Теодора Ромжі, єпископом-помічником Мукачівської греко-католицької єпархії, надаючи йому титулярний осідок Фленуклети. Владика-номінант народився у 73-му році в Ужгороді, отримавши відповідне формування у місцевій духовній семінарії. 1996 року рукоположений у священники. У 2010 році склав тимчасові обіти у чині братів менших. Того ж року розпочав викладати філософію в Ужгородській богословській академії. Дуже прошу вас про молитву в першу чергу, вас, владико, вас, отці, декани і всіх священників, щоб Господь Бог дав мені ту ласку необхідну для того, щоб бути добрим помічником. Також 23 листопада, в день спомину папи Климента І, Святіший Отець призначив отця Яцика Пиля новим єпископом-помічником Одесько-Сімферопольської дієцезії. Отець Яцик народився у Польщі 1962 року, належить до згромадження місіонерів облатів непорочної Марії. І з 89-го року несе душпастирську службу в Україні. 24 листопада у Ватикані відбулась консисторія, під час якої до кардинальської гідності були піднесені 6 ієрархів католицької церкви. Новими членами колегії кардиналів стали архієпископ Джеймс Гарвей, дотеперішній префект папського дому, блаженніший Бішара Бутрос Раї, маронітський патріарх Антіохії, високопреосвященний Джон Олорун Фемі Онеєкан, архієпископ Абуджі, Нігерія, високопреосвященний Рубен Саласар Гомес, архієпископ Боготи, Колумбія, високопреосвященний Луїс Антоніо Тагль, архієпископ Маніли, Філіппіни, блаженніший Мар Баселіос Клеміс Тотункау, глава Сиро-Маланкарської церкви, має 53 роки і є наймолодшим з номінованих кардиналів.